свідчить історія, торф'яна промисловість України зародилася ще у 1919 році. До середини 60-х років минулого століття торф використовували як паливо для електростанцій, цукрових і спиртових заводів, шкіл, лікарень та частково населення. З розвитком газифікації та електрифікації торф почав втрачати позиції енергетичного ресурсу. Однак сьогодні здорожчання нафти і газу знову змушує шукати альтернативні джерела енергії і згадувати про обігрів приміщень вугіллям, дровами, а також торфом. Тернопіль став одним з перших обласних центрів, який почав втілювати у життя ідею переведення міських котелень на тверде паливо. Щоправда, таке благо цивілізації викликало хвилю спротиву та невдоволення громадськості. Тернополяни скаржаться, що минулого опалювального сезону сповна відчули на собі негативний вплив від використання паливними міста торфу. Я попри котельню кожен день осінньо-весняний період вожу дитину до школи. І в грудні місяці, якщо я не помиляюсь, в кінці листопада була ситуація, коли було відчутно чадний чад. І така ситуація, на жаль, вона була не тільки на вулиці Просвіти. Ми спілкувалися з мешканцями, які живуть біля інших котелень, яких експлуатувалися протягом цього сезону. Тобто була аналогічна ситуація. Перше, це шумове забруднення, яке пов'язане із вихлопом газів, які виходять з труби димової, так само і з процедурою розвантажування машин, які підвозять торф. Все це супроводжується шумом, який не сприятливий, який, ну, по оцінках чисто таких органолептичних, перевищує можливі допустимі концентрації, створює дискомфорт для мешканців, які живуть в районі цих котелень. Чути, звичайно. Якщо би вона замінила при таких потужностях повністю всю котельню, то це так. А що ж вона? Вона ж дуже мало дає тепла. Це котельня чисто тільки так. Не можна вважати її альтернативою. Якщо вона дає там, я не знаю скільки, ну я думаю, не більше 3%, принаймні ці з котельні говорили, що вона тільки дає теплу воду, і то не повністю, так? Що вона 3%. То чи є зміст забруднювати атмосферу, якщо тільки 3%? Немає змісту. Якби вона повністю замінила і при таких викидах, це було б... Я бачила дим, що коли дивилася вікно, і запах був неприємний аж до мого будинку. Іноді, коли проходиш, от ми тут вчимося, і коли проходиш, чути неприємний запах. Тож неможливо проходити попри це. Не приховують обурення і мешканці будинків, розташованих поблизу котелень на вулиці Київській та Купчинського. Я батько трьох дітей. От, і я би не хотів, щоб мої діти дихали оцим забрудненим повітрям, тому що питань виникає дуже багато стосовно самого обладнання, стосовно палива. Залишається питання шуму, залишається питання запаху смороду і залишається питання шкідливих речовин, які в подальшому будуть викидатися. Наша котельня ще не закінчена. Так, це ще залишилося дві, яких от не завершили. От, 5 з них вже працюють в тестовому режимі. І от, наскільки ми бачимо, зараз вчора і сьогодні відбувається зараз поставка того самого торфу, пилу на інші котельні, на Просвіти і на Живо, сьогодні мені казали. От, тобто всі ці судові заборони, які ми досягли, для представників теплокомуненерго не варті нічого. Я проживаю на вулиці 15 квітня, 17, прямо в будинок біля території котельні. Тут проживають мої діти, мої внуки. І я проти того, щоб тут був запуск котельні, тому що це дуже шкідливо для здоров'я, і викиди, і все. Ну, нам вже говорили, що не буде, що припинено, але далі бачимо, що продовжується. Я проти того, щоб потім сніг був чорний, щоб ми тим дихали, щоб мої діти тим дихали, що давайте щось будемо рішати. Оскільки вже сказали, що запуск котельні припинено, але щось далі воно... А що роблять конкретно? Ну, що роблять? Ну, говорять нам, що там далі продовжують. Мене не влаштовує, що в моєму будинку ставлять таку котельню на торфі, тому що я знаю, що це є бомба сповільненої дії. В мене підростає двоє дітей, я переживаю за їхнє здоров'я, за своє здоров'я. Також в мене старші батьки, я не хочу в майбутньому думати за те, за лікування дітей і що може бути. Тим більше зараз екологія в нас бажає кращого, так. І тому я дуже цього боюсь. Ми не хочемо, не тільки я, а всі мешканці нашого будинку, вони не хочуть такого. Я би хотів звернути увагу суспільства до котельні, яку вже переобладнали. Це на Романа Купчинського, 14А.
Ця котельня знаходиться біля нашого будинку, біля Корольова 10А. Цю котельню цієї зими запускали в тестовому режимі. Передати якість роботи котлів, це, в принципі, словами то хіба так. Це сморід. Сморід сірки, це логічно, тому що від спалювання торфу фактично запах такий стоїть в дворі. Це фактично цього року працювала в тестовому режимі, а уявіть собі, що буде, коли вона запрацює в повному режимі. Жити біля таких будинків практично неможливо, тому що навіть я заходив в гості до своїх сусідів на академіка Корольова 12А імені учасника ТО, який проживає в цьому будинку на мансардному поверсі, показував чорні цятки, які появляються після роботи цієї котельні. І ми зверталися до Тернопільського міського голови з подачею документів про те, що таку котельню запускати не можна і працювати в подальшому вона не повинна. Але, на жаль, влада нас не чує. Дуже прикро, що на останній сесії депутати таки не дослухались до громадськості і не змусили міського голови поставити питання на голосування, питання проєкт рішення про заборону використання котелень на торфі. Я підкреслюю, про заборону використання котелень на торфі, не про тимчасову зупинку. Тернополяни наполегливо вимагають від влади зупинки котелень, переобладнаних на торф. Однак, судячи зі всього, чиновники продовжують діяти за принципом «собаки гавкають, а караван іде». Своїм небажанням перейти до конструктивного діалогу вони лише підливають масло у вогонь. Натомість, аби організувати громадські слухання та поінформувати городян про впровадження, за їх словами, енергоефективного проєкту, перетворили його на таємницю, покриту мороком. Результат не забарився. Дискомфорт, спричинений паливними міста, призвів до виникнення конфліктних ситуацій. Люди неодноразово зверталися за поясненнями до міської ради, однак, не отримавши відповіді, вдалися до масових акцій протесту. Навіть запалили бочки з торфом, аби міський голова і депутати на власній шкірі відчули запах продуктів згоряння та перейнялися проблемою. Найбільше обурює місцевих мешканців, що навіть їхні скарги, звернення в міську раду стосовно того, що працюють котли без відповідних погоджень, і вони фактично приносять більше збитків, ніж користі, міська рада на це не реагувала. Тим більше, в ряди годи з'явилася інформація від Сергія Віталійовича Надала і від працівників міської ради про те, що котли працювали в цьому році на котельнях тільки в тестовому режимі. Це неправда. Вони працювали регулярно і вони на повну потужність. Екологи констатують, що жодна з міських котелень, які переобладнали на альтернативні види палива, не має дозволу на викиди, а змонтоване обладнання не пройшло екологічної експертизи. Зверталося Тернопільтеплоуправління екології і природних ресурсів в травні. Нам дано роз'яснення, що цього року в травні, 30 зафіксувати, добре, є звернення 30 травня. Ми 13 червня даємо їм роз'яснення про те, що не роз'яснення, а ми відмовляємо їм у видачі даного дозволу. Так, як сказав Едуард Миколайович, бо немає екологічної експертизи, а також посилаючись на лист, на рішення головного управління Держпродспоживслужби, де чітко прописано, що не наведені дані щодо впливу фізичних факторів забруднювачів атмосферного повітря, зокрема вплив шум під час роботи обладнання, пневмотранспортування, подачі топлива та під час його завантаження в бункер для зберігання. І також у межі уточненої санітарної зони з врахуванням розвитку вітрів потрапляє житлова забудова. І також відсутні відомості щодо безпечності умов зберігання відпрацьованого палива, відпрацьованих елементів систем очистки викидів, золи, сажі. Посилаючись на це, ми відмовили товариству з додаткової відповідальності «Тернопільтепло» у видачі дозволу на викид. У Держекоінспекції кажуть, що підприємство теплових мереж не лише не виконує їхніх приписів, а й оскаржує їх у суді. Почали ми перевіряти Тернопільміськтеплокомуненерго ще з березня 2017 року. За результатами давали попередній припис не приступати до реалізації проєктів до отримання позитивних висновків Державної екологічної експертизи по проєктній документації. На цьому завершився. А попередньо ми перевіркою було зафіксовано дійсно, що на семи котельнях здійснюються роботи по
монтажу технологічного обладнання, на яке буде працювати на торфяній крихті. Цей вид діяльності відноситься до видів діяльності з підвищеною небезпекою, і такий вид діяльності підпадає обов'язковій державній екологічній експертизі. Вже після першої перевірки та отримання припису Державної екологічної інспекції підприємство теплових мереж призупинило роботи. Та, як з'ясувалося, ненадовго. На адресу екологічної служби знову почали надходити скарги від мешканців, зокрема з вулиці Київської, про те, що будівництво котельні продовжують. За невиконання припису керівників штрафували двічі. Вони зробили аналогічний крок у відповідь. Вони подали до нас до окружного адміністративного суду стосовно правомірності видачі нами припису. Ми зі свого боку ще за результатами останньої перевірки звернулися до того ж окружного адміністративного суду, щоб забезпечити з позовними вимогами щодо заборони здійснення реалізації проєктів і рішень щодо влаштування котелень на торфяній крихті без позитивного висновку Державної екологічної експертизи. Реалізація проєктів і програм без висновку Державної екологічної експертизи забороняється. В свою чергу, якщо, наприклад, кожне суб'єкт господарювання, який з благими намірами хоче пройти, щоб зробити якусь роботу, але знає, що воно може завдати якусь шкоду довкілля з його сторони, я, наприклад, будучи я на місці суб'єкту господарювання, звернувся би до контролюючих служб, щоб зняти соціальну напругу, до контролюючих служб, щоб провели ту саму перевірку по всіх, по різних галузях, і з охорони праці, з навколишнього середовища. Кожна служба би дала нормальний позитивний результат суб'єкту господарювання, який зараз, чи в даному випадку Тернопільміста Полкомнерно, чи будь-хто, маючи документи, сказала, що ви від мене громадськість хочете, як в нас все дуже добре. Ще на початку березня цього року КП «Тернопільміськтеплокомуненерго» та представник підприємства-інвестора «Промгазтехнологія» підтвердили свою готовність щодо проходження усіх екологічних експертиз у ліцензованих організаціях, запропонованих мешканцями. До того ж, зобов'язалися не вчиняти жодних дій, пов'язаних з будівництвом котелень. На практиці люди побачили зовсім інше. Отож, взялися захищати свої інтереси. Ну, ми вже дуже довго воюємо, дуже багато чого пробували робити. Ми відкрили 2 кримінальних провадження, добилися, відкривши 8, подавши 8 заяв, аж на 8 через судове рішення відкрили кримінальне провадження. Проблема в тому, що всі чують, що люди цього не хочуть. Всі бачать значні порушення в документах, всі бачать небезпеку екологічну. І міська рада нічого не робить, кажучи, що це дуже добре для людей. Витрачаються з бюджету міста страшні гроші. Залучаються інвесторів, які не гарантують повну екологічну безпеку. Протестуючих людей називають найманими якимось дивним містичним спонсором, купленими людьми. Люди виходять, люди протестують, люди щось добиваються. Хто не слухає людей? Інвестор вперто доказував, що при розщепленні і горіння торфу виділяється всього лише СО2 і водяна пара. Ну, мабуть, він такий чудовий хімік, він це говорив, тому що, ну, звичайно, що це брехня. Зараз діє припис екологічної інспекції про заборону реалізації цього проекту. Тобто це від стадії документування аж до початку викидів. Попри це, вчора на просіти 9, а сьогодні на Живова 12 завезли торф. Ми побували біля котельні на вулиці Живова, саме коли відбувався процес завантаження твердого палива у торфозбірник. Разом зі слідчим поліції Віталієм Вільчинським намагалися з'ясувати, чию вказівку виконує водій і чи має відповідні документи. Що тут відбувається? Тут була контроль на шум, на то все. Тут були перевіряючі, вони вже поїхали, один я лишився крайній, так. Тобто ви паливо привезли? Так. Але яке саме качували? А як звати вашого директора? Андрій Юрович. Андрій Юрович. Андрій Юрович. Ви знаєте прізвище, чесно, не знаю. Просто так Андрій Юрович. Ви не знаєте, в кого ви працюєте? Ні. Як не знаю? Ну, та не знаю, він з Києва, а тут машина київська. Ви офіційно працюєте? Так. Ви повинні знати, я не цікавлюся, мені воно не конче потрібне. Ви чим саме тут займається? Я водій. Водій? Так. А що саме ви привезли, щоб я не... Паливо для котельні.
Скажіть, будь ласка, яке паливо? Торф, я вам кажу. А є якісь документи, підтверджуючи, спростовуючи того, що от... Всів директора. Він був тільки документи. Поїхав перед вами. А якийсь маршрутний лист, де вказано, який груз ви перевозите і так далі? Ну, а як? Все є? Я покажу. З нього все. Все в нього. Тобто ви йому вже передали ті всі документи? Я що йому передав? Він за мною їхав, мене супроводжав, і всі документи поїхали з ним. А я маю тільки на машину і маю водійські права. Як не дивно, але вже за кілька хвилин пан Мирослав повідомив, що ніякого палива він не привозив і намагався переконати нас, що вантажівка порожня. Ви привезли торф. Так. Під'єднали шланг до оцієї труби. Що поступало в котел? Нічого, повітря. Тобто торф залишився в цій... Нема там торфу. А для чого підключали трубу до... Щоб, бо фотографували, то все і... Тобто, щоб люди мали що зняти, пофотографувати, так, ви підключали? Так, і ті шум замірити. Та як мовиться, шило в мішку не сховаєш. Біля вантажівки залишився наочний доказ того, що торф таки завантажували у котел. Ви ж тут взяли торф, ви тут, кажете, тут, що ви... Тут машини колись вигружали, давно. Ні, та то свіжий торф. Та який? Ого, я вдвічі, тут ого, я вам зараз роблю свіжий. Ого, дивіться. Тут шланг тягав просто, і шланг його розрихлив, і все. А тут таке саме є, а ось, дивіться. То звідки тут той торф? Ми ж не бачимо, знаю, що він сьогодні. Не знаю, я в кишенях немає торфу. Торф – то є земля, бо його зараз в Шумську роблять на сіножатах. Правильно, але ви розумієте, що він просто зверху насипаний, він не міг тут. Я не знаю, де він взяв. Мешканці прилеглих до котельні на вулиці Шептицького будинків кажуть, що поки завантажували торф, гул стояв такий, що дрижали стіни і дзвеніли шибки у помешканнях. Вони й викликали правоохоронців. Відібрана заява від заявниці, відібране пояснення і будемо розбиратися. Матеріали передаються в міський відділ поліції і там ми будемо розбиратися. Допоки правозахисники розбиратимуться у ситуації, люди налаштовані вимагати пояснень від влади та привернути увагу до своїх проблем. Живемо Липова 9-2, по сусідству з котельні на Живого 12, яка безпосередньо 10 метрів від нашого будинку. Все розпочалося десь минулого року восени, коли оцю ємність монтували. Ми не знали, що це таке. Взимку почали вже приїжджати отакі схожі на цю машину, але старий якась модель, яка щось завантажувала в цей бункер. Так, ми не знали, що, але бачили якась порохи якісь, дуже шум, дуже сильний. Почали звертатися в міську раду, в санстанцію, в цей держбуднагляд. Чи мають вони право, бо дуже нам заважав цей шум. Потім вияснилося, що працюють котельні, переобладнують котельні на торф. Турбував дуже великий шум і порохи, які летіли при завантаженні. Потім виясняється, що там немає якихось фільтрів, що це дуже шкодить, коли ці викиди після згорання торфу. Почали взнавати, чиї ці дозволи, чи це шкодять. Прийшли мешканці з інших вулиць, з Київської, там, з Просвіти. Одні розповідають, що в них сажа на вікні, коли працює ця котельня. І ходимо в міську раду, так якби добиваємося, що ці котельні припинили. Вони їм не дозволено робити, працювати і на житлових зонах. Пан мер, він сказав нам, що ми якісь зрежисовані, що нас прислали, що ми там запроданці від Путіна. Через байдужість чиновників люди продовжують потерпати від незручностей, пов'язаних із запуском торф'яних котелень. Машина порох видавала, розумієте? Той торф вилітів просто так собі. Саме головне, що якраз тоді був вітер на чій стороні, ото якраз на той п'ятиповерховий летів. Ще одне. Вони, наприклад, переробили той торф, золався та вова лежала отут. Тут діти бавляться з того будинку, і вони полежаються чуди на горі, бавляться, бо вони наверху якраз, і вони тут якраз на тому. Вони не забирали того золу дуже довго. Припинили, вони казали, що вони квітні місяці призупинили її, то вони забрали її тільки в середині червня ту золу. А собі уявляєте, як вона буде кожного дня їхати, то вони, напевно, нам на город висиплять. Котельні працювали в тестовому режимі, не при повному навантаженні. Ця машина працює десь 4 години приблизно в такому великому шумі. Зола стояла, дощ падав, змивало все на наш город, на сусідній. Садочок тут, вітер подує. З цієї сторони, вон там садочок. Так, садочок 50 метрів. Все там садочку діти бавляться. На їхній майданчик навіть ближче, як 50 метрів від котельні. Всі хочуть, щоб було економніше і було. Що мені з тої економіки, завтра на ліки піду, віддам ті кошти, розумієте? Хай це все буде якби офіційно, легально, незалежно. Я за це. Якщо їх треба закрити, то хай їх закриють. Ну, в мене більше зараз переконання, що їх потрібно закрити, тому що вони це хотіли скрити, розумієте? Вони не прийшли до людей, не пояснили, не переконали, як це робиться в цивілізованому світі. Не дивлячись на численні запевнення місцевих чиновників та інвесторів,
В абсолютній безпеці впроваджуваної технології торф'яні котельні, за словами тих, хто обслуговує їх безпосередньо, поки що не готові повноцінно функціонувати. У процесі експлуатації твердопаливних котлів виникають збої. Ну, вони як, працювали, щось неполадки, вони зупинялися, устраняли. Точно я не можу сказати, скільки вони там місяців робили то. Ну, від листопада робили, працювали, не працювали. Ну, різно було, щось ламалося, щось налагоджували. Міняли фільтра, були, бо були викиди, були такий гул. На дотриманні підприємством теплових мереж технічних та екологічних вимог наполягають громадські активісти. І, як з'ясувалося, не безпідставно. Не тільки забруднення атмосферного повітря, зокрема чадним газом, за інші викиди я не беруся говорити, хоч тут можна багато говорити щодо потенційних викидів органічних речовин, які є в торфі. Торф чим небезпечний сам по собі? Торф небезпечний тим, що в нього є при неповному спалюванні утворюються поліциклічні сполуки, такі як бензопірен і інші, які є канцерогенними речовинами. Якщо технологія спалювання витримується, витримується температура більше 700 градусів, то відповідно таких сполук утворюється мало. При неповному згорянні є небезпека, є ризик, що забруднюватися буде не тільки вуглекислим газом чи чадним газом, і пилом, якого є також дуже багато, викидається при спалюванні торфу, ну і такими органічними сполуками. Б'ють на сполох і місцеві науковці. Кажуть, якщо не подбати про систему очищення, шкідливі викиди негативно впливатимуть не лише на здоров'я тернополян, а й на стан атмосфери. У першу чергу будуть страждати люди, які хворіють на серцево-судинні хвороби, зрозуміло, будуть проблеми з органами дихання, ну і зрозуміло, хто, скажімо, хворіє алергічними захворюваннями, це також може мати свої наслідки. Існує, відповідно, екологічна небезпека. В чому полягає екологічна небезпека? Торф – це є легені. І накопичення речовин відбувається велика кількість років, і тому що утворення торфу відбувається велику кількість років. Зокрема, я знайшла такі результати аналізу торф'яних брикетів з підприємства «Житомирторф», які свідчать про наступне. Маса партії аналізувалася 1000 тонн. Радіонукліди, які викидаються в колишнє середовище, це зі 137-й, 176 бекерів на кілограм. Стронцій 90-й, 10 бекерів на кілограм. Органічна речовина, яка спалюється, 44,8%. Мідь 0,45 мг на кілограм. Свинець 19,6 мг на кілограм. Кадмій 0,26 мг на кілограм. Марганець 15,6 мг на кілограм. Бор 8,23 мг на кілограм. Кобальт 1,17 мг на кілограм. Молібден 0,23 мг на кілограм. І цинк 3,6 мг на кілограм. Та інші речовини, я вже не буду їх називати. При горінні утворюється, міститься органічної речовини в торфі 44,8%. При горінні органічних речовин викидається велика кількість вуглекислого газу, який спричинює загальновідому глобальну екологічну проблему, парниковий або так званий оранжерейний ефект, який підвищує температуру. Сульфур в результаті з'єднання з водяною парою випадає у вигляді кислотних дощів. Це є друга глобальна екологічна проблема. Ми на власні очі пересвідчилися, що незважаючи на усі перестороги та недопрацювання, процес переведення котелень на додаткові види палива триває. З початком нового опалювального сезону планують запустити ще одну, вже сьому паливну. У міській раді кажуть, що це вимушений крок, який допоможе вивести з кризи підприємство теплових мереж. Наше підприємство з 12-го року за підтримки міської влади розробляло і після цього подало на пропозиції щодо затвердження в складі схеми теплопостачання міста напрямок щодо диверсифікації видів палива, які на кожній конкретній котельні використовуються для виробництва теплової енергії. Це не означає заміщення одного вида палива іншим, це означає, що на даній конкретній котельні, на якій є технічна можливість, ми плануємо залучати різними методами фінансові ресурси для будівництва джерел теплових, для будівництва котельних агрегатів, які з різних видів палива, крім газу природнього, будуть нам дозволяти виробляти теплову енергію. На сьогоднішній в підприємства існують плани, укладені договори на кредитування, є переможці тендерів, які будуть будувати в цьому році, в наступному, біля 29 мегаватт
котельного устаткування на існуючих котельнях, на яких буде спалюватися газ, і ще щонайменше два види палива. Тобто це буде торф, це буде агропілети, і це буде в якійсь мірі відходи деревини, щоб врятувати ту систему централізованого теплопостачання, яка на сьогоднішній день в Тернополі працює. Одним з заходів, крім всього іншого, є диверсифікація видів палива на даному конкретному джерелі. Представники підприємства «Промгазтехнологія», яке, власне, і займається переобладнанням котелень, запевняють, що шкідливий вплив на довкілля буде максимально мінімізовано. Водночас визнають, що спалювання твердих видів палива, зокрема торфу, має свої особливості, і при неналежній експлуатації система може давати збої. Тож, аби не допустити потрапляння в атмосферу шкідливих речовин, треба своєчасно замінювати зношені механізми. Твердотопливні котлі завжди складніше, завжди більше вибросів, ніж на газовому, це очевидно. Є тільки один ограничуючий момент. Він може з часом самопорватися, тому його треба постійно контролювати. І все ж факт залишається фактом. Допоки не буде приведено у відповідність технічну документацію та виконано вимоги контролюючих служб, працювати на торфі котельні не зможуть. А на даний час ми констатуємо, говоримо, що дане суб'єкт господарювання не має права здійснювати викиди в атмосферне повітря і реалізувати проекти до того моменту, поки не отримує позитивний висновок державної екологічної експертизи і дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Наскільки я знаю, десь до управління екології та природних ресурсів зверталося місто Теплокомуненерго за видачі дозволу, видачі такого документу, йому поки що відмовлено. Інвестор запевняє, що у Тернополі реалізовано технологію світового рівня, яка успішно пройшла випробування у багатьох країнах. Тому залишається незрозумілим, чому тепловики ігнорують вимоги Держекоінспекції, інших природоохоронних установ та громадськості. Тернополяни сподіваються, що нарешті отримають від влади та підприємства, яке займається технічним переоснащенням котелень, відповіді на запитання, які їх хвилюють. Зокрема, яким чином вони збираються захистити тернополян від загрозливих екологічних ефектів. Земля – наш спільний дім. Отож, мусимо берегти його, як зіницю ока, щоб не довелося заплатити за непродумані вчинки і рішення втраченим здоров'ям та загубленою екологією.